Уже не перший рік в Україні іде війна. Останніми тижнями звідусіль чути інформацію про те, що війська Росії готові увірватися у нашу державу та перейти до активних бойових дій. Подібні заяви та інформація наводять жах на українців. Ну що ж, ми вирішили дізнатися, а як діяти цивільним у разі наступу. Я рекомендую, це неважливо, чи є військовий стан, чи немає його. Кожен громадян повинен знати свої дії завжди. Неважливо, яка би чи наскільки би спокійна ситуація в державі була, тому що будь-які загрози можуть загрожувати не тільки населенню і державам, і взагалі всесвіту, да, в будь-який момент. Тому кожна особа повинна знати, що їй що вона повинна робити. На сайті кожного державного органу і, наприклад, районних державних адміністрацій, територіальних громад, можна зайти на офіційний сайт, там у більшості розділ «Цивільний захист», і там будуть розписані захисні споруди, де може особа себе захистити, да, де воно найближче знаходиться по територіальності до місця проживання чи місця роботи. В Ужгородському районі є 7 герметичних сховищ, які захищені від будь-якого виду уражень. Мінімум 2 доби може населення, громадяни там перебувати. Там є, відповідно, питна вода, ліжка, стільчики, автономне електричне опалення. І там особи можуть перебувати мінімум 2 доби. Також є протирадіаційні укриття, тобто від радіації 137 в Ужгородському районі і понад 2000 найпростіших укриттів. Це підвали, підвальні приміщення і так далі. Навіть якщо говорити про звичайне населення, у кого є приватний будинок, також є підвали, це також є найпростіше укриття. Але давайте по порядку. Є 3 шляхи, як дізнатися про те, що ввели надзвичайний або воєнний стан. Перший. Якщо ви раптом почуєте сирени та уривчасті гудки інших сигнальних засобів, пам'ятайте, вони означають сигнал цивільної оборони «Увага всім». Почувши такий сигнал, негайно увімкніть радіо або телевізор та слухайте повідомлення управління із надзвичайних ситуацій. Другий, можливо, вам надійде СМС із повідомленням про надзвичайну ситуацію. Деякі мобільні оператори підписали відповідні меморандуми. Є ще варіант сарафанного радіо. Вам хтось скаже про надзвичайну ситуацію, і швидше за все так і станеться, але безсистемно. Отже, якщо у вашій місцевості ввели надзвичайний або воєнний стан, перше, про що ви маєте подумати, це похідний рюкзак з усіма документами, аптечкою, змінною білизною, засобами індивідуальної гігієни, їжею та готівкою. В першу чергу, це я вважаю, якщо у особи є хронічні захворювання, відповідно, має з собою брати необхідні ліки для того, що особам повинна розуміти, що деякий час не буде можливості скористатися тими чи іншими засобами. Відповідно, це в першу чергу потрібно брати. І, звичайно, з собою особисті документи, питну воду, якісь, якщо є можливість, консерви. Далі вам обов'язково потрібно зайти на сайт міської ради або іншої центральної державної установи і знайти, яке сховище розташоване поруч із вашим місцезнаходженням. До прикладу, на сайті ГУДСНС Закарпаття є інтерактивна карта, на якій зображені усі захисні споруди краю. Однією із таких споруд є сховище під будівлею Ужгородського міського водоканалу. Їх називають об'єкт цивільного захисту або сховище. Ці два поняття колись витіснили терміни газосховище і бомбосховище. Сховища за кордоном їх називають бункерами. Такі об'єкти оборудуються. Перша дверь защитна герметична для того, щоб вона могла витримати, наприклад, то, що удар взривну волну могло витримати. Тому що неізвісно, яка буде ситуація. Буде нападіння з применением ядерного оружия не буде. Поэтому на все случаи жизни. Вторая дверь тоже металлическая, однослойная герметичная дверь. Отже, справжнє сховище від звичайного підвалу відрізняється товстим надійним перекриттям над головою, системою вентиляції та наявністю 2 або більше виходів на поверхню. Це обладнання для того, щоб воздух снаружи або внутрішній воздух подавати сюди, в сховище. Фильтровентиляционная установка работает в 3 режимах. Режим чистой вентиляции, то есть воздух снаружи, с улицы, к этому ключу подается сюда. Режим фильтра вентиляции. Воздух проходит через фильтры и потом подается сюда, уже помещение. И третий режим полной изоляции.
За необхідності тут упродовж 3 днів може перебувати до 200 людей. К прийому людей нам дається 12 часов. За ці 12 часов ми повинні, согласно вот этого плана, проверить сховище на герметичность, проверить фильтровентиляционное оборудование. Вот видите, тут написано, питна вода, продукты харчевания. То есть заполнить из расчета как на 3 суток водой и продуктами медицинским оборудованием. Сховище надійне та захищене від будь-яких катаклізмів. Во всіх сховищах, ну, щоб ви знали, во-первых, стіни в сховищі із монолітного железобетону зроблені 90 см толщиною. Тобто видержать нагрузку серйозну. Згідно кодексу про цивільний захист, про стан сховищ має дбати балансоутримувач. Якщо це підприємство, то воно в першу чергу має забезпечити захист робочої зміни, яка забезпечує роботу підприємства. А населення, як правило, забезпечують відповідні комунальні підприємства, органи місцевого самоврядування безпосередньо на місцях. Якщо вам не вдалося знайти сховище свого міста в інтернеті, можете запитати цей список у місцевого органу влади, сільської ради чи районної адміністрації. У разі надзвичайного або воєнного стану головне не панікувати і діяти згідно чинним правилам. Якщо брати загальну систему з точки зору оповіщення, евакуації, це не може бути вирішено на підставі одного підприємства, наприклад, як ми зараз присутні на водоканалі, чи якоїсь одної територіальної громади. Це є загальнодержавна система роботи. Тому що подія може статися в одній територіальній громаді, а евакуювати людей треба в іншу громаду. Але питання оповіщення людей для того, щоб вони могли правильно діяти. В кожній громаді є створені консультаційні центри. Фахівці цих центрів проходять відповідні заняття для того, щоб дати первинні знання. Сподіваємося, інформація із нашого сюжету була для вас корисною. Та щиро сподіваємося, нікому з нас не доведеться відвідувати такі місця, і ситуація у нашій державі обов'язково налагодиться мирним шляхом.